7 на годинниках. Час поговорити про головні новини ранку вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Три обстріли українських позицій зафіксовано на Донбасі минулої доби. Російські окупаційні війська атакували з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Ворог відкривав вогонь поблизу Лебединського, Старогнатівки та населеного пункту Південне. Минулося без втрат серед українських військових. Україна в рамках обміну полоненими зможе звільнити тих, кого не вдалося 2017 року. Про це за підсумками скайп-конференції повідомила представник України в гуманітарній підгрупі ТКГ Валерія Лутковська. За її словами, обмін полоненими відбудеться до кінця цього року. Нагадаю, Україна сподівається забрати своїх громадян, які, зокрема, після Іловайська і Дебальцевого перебували у полоні. За результатами засідання тристоронньої контактної групи було нарешті досягнута домовленість стосовно проведення взаємного звільнення осіб до закінчення цього року, як, власне, і було домовлено під час Паризького саміту в нормандському форматі. Я дуже сподіваюся на те, що найближчим часом ми зможемо це зробити. На сьогоднішній день ми остаточно дошліфовуємо списки для того, щоб максимально швидко до кінця цього року дійсно здійснити цю процедуру одночасного звільнення осіб. Міністерство закордонних справ, Євросоюз та ООН засудили запуск залізничного сполучення між окупованим Кримом та Росією. Потягову переправу так званим Кримським мостом побудували без згоди Києва і з грубим порушенням норм міжнародного права, зокрема Конвенції ООН із морського права. Йдеться у повідомленні МЗС. В ЄС дії Москви назвали ще одним порушенням суверенітету і територіальної цілісності України. А в Євросоюзі нагадали, що Керченський міст обмежує прохід суден через Керченську протоку в українські порти Азовського моря. У психоневрологічному інтернаті в Старобільську на Луганщині внаслідок пожежі згоріла лише одна палата, решта приміщень можуть бути придатними для проживання. Таке на своїй сторінці у Фейсбуці написала омбудсман Людмила Денісова. Вона наголосила, що це вже не перше займання у закладі цього року. У вересні там сталася пожежа, внаслідок якої згоріла будівля бібліотеки та майстерні. Як написала Денісова, у зазначеній установі немає жодного лікаря-психіатра, а також відсутня ліцензія на впровадження діяльності з медичної допомоги. Нагадаю, внаслідок пожежі у психоневрологічному інтернаті четверо людей загинуло, трьох ушпиталили. Деталі розповість Ігор Левинок. План евакуації відпрацьовано з персоналом, інструктажі проведено. Чому так сталося, з'ясовує слідство. Ось так лаконічно рятувальники пояснюють, чому внаслідок пожежі у психоневрологічному інтернаті загинули четверо людей. Трагедія сталася у місті Старобільськ на Луганщині. Зайнялося близько 9-ї вечора у палаті на першому поверсі. Вогонь швидко поширився корпусом. Пацієнтів евакуйовували рятувальники та медперсонал. Троє людей ушпиталили. Діагноз у всіх отравлення угарним газом, отравлення продуктами горіння. Значит, один больной был в крайне тяжелом коматозном состоянии. В отделении реанимации своевременно и в полном объеме была оказана необходимая медицинская помощь. Больные пришли в себя. На момент пожежі в приміщенні перебували близько 130 осіб. Поки персонал закладу і поліцейські евакуювали пацієнтів, працівники ДСНС гасили пожежу. За словами рятувальників, на початку грудня на території закладу відбулися навчання з протипожежної безпеки. Втім, врятувати людей на практиці не вдалося. У нас ще нету ніяких результатів, ніхто вам нічого говорити не буде. А де керівник? Нема керівника. Давайте виходіть. Згодом керівниця закладу таки вийшла до журналістів. Своєї провини в трагедії вона не визнає. У нас 20-го були перевірка пожежної сигналізації 20 ноября. І 11-го були у нас учення. Ми вчили підопічних, і вже не перший раз, як в випадку надзвичайної ситуації виходити. Вони всі дружно вийшли, МЧС присутствував. Вони вийшли сюди всі на, як говориться, на площадку. Вот. Їм прочитали також інформацію працівники МЧС, в случае чого вот так, вот так. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за двома статтями: порушення вимог пожежної безпеки та службова недбалість. Слідство триває. З Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал Інтер.
У гірських районах Прикарпаття, Закарпаття, Буковини та Львівщини тимчасово припинили рух великогабаритного транспорту через погіршення погодних умов. Про це повідомили в ДСНС. У гірській місцевості синоптики прогнозують сильний мокрий сніг, хуртовини, налипання мокрого снігу та ожеледицю. Сотні машин і кілометрові черги. На польсько-українському кордоні тисячі українців намагаються потрапити на батьківщину. Така ситуація напередодні католицького Різдва прикордонників не дивує. Деталі з'ясовувала Христина Гашенко. Пункт пропуску Шагині Медика. На в'їзді до України сотні вантажівок та легковиків. Відео кілометрових черг люди викладають в інтернет. Ну ось так, простояли ми 12 годин на кордоні. І продовжуємо стояти. Машини в два ряди. У чергах переважно українці. У європейців наразі вихідні. Вони готуються святкувати католицьке Різдво. Також кілометрові черги на пункті пропуску Краковець-Корчова. Щоб потрапити в Україну, водіям доводиться чекати більше 10 годин. Українці, котрі перетнули кордон, кажуть, на польській землі навіть поїсти ніде купити. Щось робити треба, якісь умови. Ну, біотуалети є, але... то мало якогось чаю попити, кави попити. Подекуди швидше вдається перетнути польсько-український кордон пасажирам з маленькими дітьми. Ми постояли години півтори-дві, але так як може 2000 кілометрів майже проїхали, я дуже просила, що дитина просто вже не витримає такого. За останню добу пункт пропуску Краковець-Корчова перетнули більше 3000 вантажівок, легковиків та автобусів. Це майже на 2000 транспортних засобів більше, ніж зазвичай. Аби люди не затримувались з українського боку кордону, на зміну вивели додатково ще 7 інспекторів. По нормативам, документам, які є, це на одну особу до 2 хвилин максимум. Ми оформляємо в даний час до 30 секунд на одного громадянина. На транспортний засіб це до 1 хвилини. Чому шикуються черги з польського боку кордону, європейці не кажуть. Зараз досить багато людей у нас працюють. Ми намагаємося реагувати динамічно. Коли виникає потреба, кількість співробітників збільшуємо. 11 годин в черзі на польсько-українському пункті пропуску простояв Віктор Мадібровський. Тепер на українському боці йому потрібно оформити спеціальні документи, аби в країну заїхати на своїй автівці з іноземною реєстрацією. Зробили біометричний паспорт, у який все це вносить. Я не знаю, навіщо мені кожен раз, коли пересікаю границю, заповняти ті бумажки. У митній службі обіцяють спростити оформлення документів для реєстрації автівок із іноземними номерами. Ми попрацюємо разом з Верховною Радою, Кабінетом міністрів над тим, аби до Великодня, до наступних якби пікових навантажень, ми це питання або спростили, або якимось чином електронізували, або диджиталізували, як зараз прийнято говорити, для того, аби цей процес спростити. Щоб уникнути черг, урядовці також планують наступного року на західному кордоні добудувати та реконструювати 12 пунктів пропуску. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Венецію затопило вже вдруге за останні 2 місяці. Напередодні рівень води знову сягнув майже 1,5 метра. Від початку року це вже 5-та масштабна повінь. Досі таке траплялося щонайбільше 2 рази на рік. За словами міського голови, загальний збиток від повеней становить близько 1 мільярд євро. Сильно постраждали будинки, підприємства та історичні пам'ятки. На Галапагосах запровадили надзвичайний стан. 2 дні тому поблизу острова Сан-Кристобаль затонула баржа з нафтопродуктами. Співробітники національного парку намагаються завадити поширенню дизельного палива. На баржі його було понад 2,5 тисячі літрів. На місці аварії встановили захисні бар'єри. Щоб зібрати нафтопродукти, застосовують абсорбенти. Гендиректора «Боїнг» Деніса Мюлленбурга відправили у відставку. Відповідне рішення ухвалила Рада директорів компанії. Після 2 авіатрощ літаків моделі «Боїнг 737 МАКС», у яких загинуло 346 людей, чиновника викликали на допит до Конгресу США. А розмови про те, що Мюлленбурга відправлять на пенсію після 35 років головування, точилися вже кілька місяців. Водночас «Боїнги 737 МАКС» минулого тижня концерн зняв з виробництва. Компанія так і не змогла домогтися від регуляторів дозволу на відновлення польотів. Пернаті, чотириногі і плазуни – мешканці одного із національних парків в Австралії – потяглися на сільськогосподарські ферми. Вони вгамовують спрагу в штучних водоймах, призначених для домашніх тварин і птахів.
Усе через небувалу посуху, яку спричинили тривалі пожежі. В об'єктиви камер спостереження на фермах потрапляють різноманітні папуги, строкаті варани, кенгуру, єхидни та інші представники місцевої фауни. Власники ферми викладають записи в соціальні мережі. Більше інформації буде о 8:00. Дочекайтеся.